Українська влада працює над тим, аби Сполучені Штати Америки продовжили дію закону про ленд-ліз для України після вересня, хоча поставки зброї за цією програмою досі не здійснювалися. Про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова в ефірі Радіо Свобода. Пряма мова Маркарової. Наприкінці вересня закінчується дія законопроєкту про лендліз, над яким ми зараз дуже активно працюємо. В Хаузі вже швидше пройшли. Зараз із Сенатом працюємо над продовженням терміну дії цього закону.